розподілили вінний залишок. Сьогодні депутати проголосували за те, куди підуть 118 мільйонів гривень, що не використали торік із сумського міського бюджету та державної субвенції. Подробиці у сюжеті. На сесії депутати не обговорювали, куди перерозподіляти кошти. Все узгодили на депутатських комісіях. Єдиний, хто взяв слово – депутат Володимир Чепік. По його пропозицію не враховували під час обговорень. Просив гроші на премії тренерам спортшкіл. Щорічну грошову винагороду з 10% до 100% і також призначити їм премію до Дня фізичної культури та спорту. Умови оплати праці, що тренерів, що ПЕК-працівників, що працівників галузі охорони здоров'я, вони визначаються одною постановою – 1298. Зараз ми зробимо преференції тренерам, але залишимо на тому же рівні заробітну плату педагогів. Вони йдуть по тій же і працівників охорони здоров'я. У підсумку цю пропозицію депутати не підтримали. Голосували в цілому. З 35 присутніх у залі депутатів 27 підтримали проект рішення. 8 не голосували. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» підтримала проєкт рішення щодо бюджету, оскільки наші пропозиції були враховані. Шкода, що багато пропозицій інших представників депутатів не були підтримані, ми їх підтримували. Бюджет не резиновий, але в цілому нас влаштовує. Протягом 2 місяців ми працювали з департаментом фінансів, і більшості наших пропозицій було враховано. Більш того, на мій погляд, такі дуже важливі принципові речі щодо підвищення окладів заробітних плат освітян, щодо формування бюджету на нову українську школу. Ми підтримали. Зауваження і заперечення завжди є, не завжди вони приймаються, але, як це на українській мові, сторонник того, щоб по кожному питанню розбиратися і щоб бюджет це була окрема погоджувальна рада. Тому що коли голосується все, то дуже важко сперечатися. У нас були там питання і по електротранспорту, були питання і по другим пунктам, але ж коли воно голосується в пакеті, то сперечатися, я як депутат уже з стажем, я розумію, що це безполезно. Всі підтримали. Ви бачили по голосуванню, весь зал підтримав, 27 було за розподіл вільного залишку. Були згодні з пропозицією виконавчого комітету. Відповідальність за використання бюджету лежить на плечах виконавчих органів влади. Моя особиста думка, дуже добре, що залишився такий вільний залишок, а не більший. У нас бюджет формується не депутатським корпусом, а в якихось незрозумілих кабінетах, не прозоро, не публічно і не без участі депутатського корпусу. Пропозиції наші в котрий раз проігнорували. І я ще хотів би додати, що в принципі вільний залишок, який зараз розподілявся, це взагалі негативне явище, бо в 2018 році на ці самі 100 мільйонів гривень можна купити менше, ніж можна було купити в 2017. Якщо ви це помножите на індекс інфляції, вийде десь приблизно 14 мільйонів, місто втратило. Вільний залишок у нас завжди залишається, в цьому році він найменший, мабуть, за всі 4 роки, що я працюю. І ви ж бачите, що вільний залишок ділився, якраз пройшли всі пропозиції через комісії, затвердження планово-бюджетної комісії. Катерина Гладенко, Владислав Бурнаков. На часі новини. Голова фракції «Самопоміч» у міськраді Олександр Зименко від коментарів нам відмовився, бо вважає наш телеканал нібито заангажованим. Нагадаю, всього перерозподілили 118 мільйонів гривень залишку 2017 року. П'ятірка найбільших сум за напрямками має такий вигляд. Близько 42,5 мільйонів гривень – управлінню капітального будівництва, на ремонти доріг і комунальних установ. Майже 18 мільйонів – комунальному підприємству «Електроавтотранс» на компенсацію пільгового проїзду. До 15 мільйонів – департаменту інфраструктури на самоплинний колектор, лічильники води для теплопунктів, для спецкомбінату. Управлінню освіти – близько 15 мільйонів, медицині – близько 8 мільйонів гривень.